Негода випробовує на міцність Західну Європу. Велика Британія, Франція та Німеччина потерпають від потужних повеней. А на півночі у Фінляндії та Швеції панують 40-градусні морози. Як долають стихію європейці? Дивіться далі у сюжеті Ольги Жидецької. Велику Британію заливає. Після дощів у п'ятницю розлилися головні річки в центральній Англії та Велсі та спричинили паводки. Уряд видав понад 300 попереджень про підтоплення. Вода проникла у близько тисячі будинків. У деяких населених пунктах люди пересуваються човнами, а у графстві Вестершир човном із затопленого пасовиська врятували коней. Місцеві жителі кажуть, ніколи не бачили, щоб вода піднімалася так високо. Я раніше бачив, як річка піднімається до трави, але щоб аж накрило шлюзи – ніколи. Поля – тепер це тисячі акрів води. Дорога позаду вас вниз у напрямку до багатьох будинків уся затоплена. І неможливо пройти берегом річки до греблі. Вода там на фут глибша, ніж під час повені 4 роки тому. Тривалі дощі на Британські острови приніс шторм Хенк. Уже третій за останні 2 місяці. Цього разу перепало навіть Лондону. Через переповнення каналу на сході столиці пожежній службі довелося супроводжувати близько 50 осіб у безпечне місце. Підтоплення призвело до перекриття руху поїздів в 3 частинах півдня країни. Автошляхи в найбільш постраждалих районах також перекриті. Тисячі домогосподарств залишилися без електропостачання. Агентство з охорони навколишнього середовища залучає людей на місцях на всіх постраждалих територіях. Крім того, запущено понад 100 насосів великої потужності. Відповідальні люди на місцях розуміють терміновість того, що відбувається, і реагують належним чином. Важливо, щоб люди дотримувалися порад та попереджень про повені. Негода дошкуляє Західній Європі уже тривалий час. Минулого тижня через підтоплення тунелю не курсували потяги Євростар, що зіпсувало новорічні плани тисячам людей. Не переливки і Франції. У департаменті Па-де-Кале це вже 2-га рекордна повінь за останніх 2 місяці. Тут підтоплення зазнали понад 2000 домівок. Майже 1000 людей евакуювали. Із залитих автівок врятували кількох водіїв. Один захлинувся. Напередодні в регіоні нарешті зняли найвищий червоний рівень небезпеки і почали відкачувати воду. Ми прибули з півдня Франції з 2 великими насосами, які ви бачите позаду мене. Вони запрацювали на початку вчорашнього дня. Кожен із них здатний перекачувати 1500 літрів за секунду. Тобто, коли працюють 2 разом, перекачують еквівалент Олімпійського басейну менш ніж за 1/4 години. Загалом постраждала уся північ Франції, тож влада розробляє план надзвичайних заходів, щоб лихо не повторилося. Як рятувати підтоплені землі, що плавають від Різдва, міркує й уряд Німеччини. У зоні повеней в Саксонії-Ангальт розгорнуть сили Бундесверу. Вони мішками з піском мають стабілізувати дамбу, яка загрожує руйнування. Складна ситуація також у Нижній Саксонії та Північному Рейні-Вестфалії. За добу подекуди випало до 35 літрів на квадратний метр опадів. Ви бачите, що ми вжили багато превентивних заходів. Ми побудували мобільну дамбу. Громадяни в житловому районі за нею поінформовані. Плани евакуації готові. Це ми підготували, але ми продовжуємо сподіватися, що нам не доведеться реалізовувати цей сценарій. Підтоплення у Німеччині теж спричинила рекордна дощовита осінь та нещодавні буревії. З огляду на це спеціалісти закликають перевірити безпеку усіх дамб на невеликих річках. Ну а північ Європи досі у крижаному полоні. Щоправда, мороз трохи змилостивився над жителями Швеції та Фінляндії. Це вже не мінус 40, як було серед тижня, а в середньому мінус 20. Про погіршення погоди синоптики попереджають і українців. Уже сьогодні ввечері прогнозують хуртовини, а також суттєве зниження температури. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».